Цей рік був достатньо складним на всіх фронтах життєвих. От. Я дуже хочу, щоб він скоріше закінчився і вступив в дію новий, динамічний. Чим запам'ятався, як позитивом, так і негативом. От. Не знаю, якось багато з ким зустрічався про того, про кого забув. Багато нових знайомств було перспективних. От. І в кар'єрному плані особисто для мене це було корисно. От. Ну, не знаю. Більше негативними якимись нюансами, от, життєвими такими. А що очікуєте від нового 2013-го? Ой, я дуже хочу, щоб він був легким, я повторюсь, динамічним, оскільки приходить рік коня. От, я сама за роком кінь, за якимось там гороскопом. Тому дуже хочеться, щоб було все так же ж само яскраво, позитивно, дуже по-доброму, от, тому що кінь – це порода чи тось тварина дуже-дуже добра. От, щоб було побільше можливостей для самореалізації, оскільки рік, знову ж таки, трударя, бо кінь – це трудар споконвіку. От, ну і щоб в нашій країні, до речі, все налагодилося, щоб було все в позитивному плані і щоб не було розділення країни, от, щоб ми вже прийшли до якогось єдиного такого рішення і рухалися в одному напрямку спільно. А ви, ну, вірите, є думка, що як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш, що треба якось яскраво так зустріти, ніби старт, початок такому закласти. Ви вірите в це? Я вірю. Я вірю в те, що треба абсолютно всі речі в житті, зокрема і святкування, тим паче Нового року, прихід Нового року, от, перехід в нове життя, зустрічати тільки з позитивними емоціями, тільки з позитивними людьми. От, і бажано так, як ти того бажаєш, казково. Я всім бажаю, щоб в новому році здійснилися мрії, найзаповітніші, ну, принаймні одна, і щоб в усіх все було добре. Ви бачите, що робиться в нашій країні? Нема ж руководителів, немає. Нема батька нашого, нема. Хіба це батько, який не знає, що робиться в країні. От, відвертається від народу, обіцяв що? Всіх почую, чує він, ну робить своє. Що ви хочете в 2014-му? Щоб вас таки почули, щоб змінилася влада? Ну, ваші побажання. Якщо не зміниться влада, то заставить їх, щоб вони робили свою роботу, з народом, щоб були. А не отаке робили це з народом, як зараз. Революція. І чим вам запам'ятався 2013-й? Просто хороший, веселий год. Дуже багато весело було, багато друзів нових знайомств. Вот. А було щось погане в ньому, чи воно одразу забувалось? Мало дуже було, одразу забувалось. А які у вас побажання чи очікування 2014-го? Універ закінчить. От все. Добре, а вам чим запам'ятався? Ні, от лично мені. Та, чесно говоря, особо як би нічим не запам'ятався. А, обичний год. А чому саме так? У вас якесь таке спокійне, розмірене життя? Ну, як би, да. Спокійствие. А багато хто зараз каже, що рік запам'ятався саме от останніми подіями, Майданом і так далі. А, ви знаєте, я сам просто домой прилетів тільки 3 дні тому назад, я як би тільки вникаю в цю всю суть, я просто був в невіданні, скажімо так. А де ви були і що там відбувалося? Я був в Індонезії, я по роботі був там. Ну, як там, що відбувалося? Там все звичайно, люди, як звичайно, тепло, все таке. А які у вас очікування від 2014-го? Ви будете тут в Україні чи десь знову будете мандрувати? Ні, у мене професія така. Я сам моряк просто-напросто, і тому я вдома дуже рідко буваю. Ну, а надіжди якісь на наступний відручий рік? Навіть не знаю, чесно говоря. Ну, очевидно, це будуть подорожі і відрядження. Ну, як звичайно, все без змінень буде. Десь буду путешествувати, ходити. Може, хочете там кохання знайти, чи може, ой, ви знаєте, в наше время з цим дуже сильно тяжело. Найти любов, возможно. Для мене особисто, зміни у особистому житті. Ви знайшли кохання, мабуть. А ще щось, якщо виходити з особистісного простору, може те, що відбувається на роботі, в державі і так далі? В державі, ну, Євромайдан. Все. А чого ви очікуєте від року прийдешнього? Ну, я дуже сподіваюся, що він залишить усі
біди десь в цьому році, і все буде добре.